На якість зовнішнього вуличного освітлення у Смілі завжди було чимало нарікань. 35% скарг у сфері ЖКХ у місті припадало саме з цього приводу. Обслуговуванням вуличного освітлення займалось КП «Водгео». Тепер у владних кабінетах прийняли рішення передати ці обов'язки на інше комунальне підприємство. Для цього на засіданні виконавчого комітету потрібно було затвердити відповідну програму. Обсяг фінансування лишається той самий, що був виділений на 2021 рік – 2 мільйони 953 тисячі гривень. Ну, за мінусом, коли водоканал надасть те, що вони зробили за ці 2 тижні, буде трохи менше. Причини такого рішення члена виконавчого комітету пояснив міський голова. На сьогоднішній день моє суб'єктивне бачення і бачення нашої команди, що КП «Водгео» не справляється з наданням послуг по утриманню зовнішнього освітлення. Як технічно, так і економічно на сьогоднішній день стоїть дуже серйозним питанням взагалі існування КП «Водгео» як комунального підприємства в нинішньому вигляді, тому що ситуація по комунальному підприємству, ми провели фінансову перевірку цього підприємства, тільки податкових зобов'язань підприємство має на 47 мільйонів гривень. Тому і програму по утриманню мереж зовнішнього освітлення пропонуємо передати на СКП «Комунальник». Буде наступний проєкт рішення, який ми далі розглянемо для більш якісного обслуговування мереж зовнішнього освітлення, все ж таки на комунальне підприємство «Комунальник» за кошти вільного залишку і частково кошти резервного фонду все ж таки придбати автовишку для обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Тому що ми проаналізували за 2020 рік 35% скарг, всіх скарг населення міста надходить на зовнішнє освітлення міст. Тому, на жаль, ми маємо по «Водгео» таку ситуацію. І спасати потрібно як не тільки комунальне підприємство «Водгео», ми вже на сьогоднішній день, я розумію, реально прискорбно, що ми його не спасемо, але спасати комунальне майно ми просто зобов'язані. Тому пропонуємо схвалити програму поточного ремонту та розвитку зовнішнього освітлення на СКП «Комунальник». Техніку для роботи будуть закуповувати нову, а ось персонал, що виконував роботи з обслуговування вуличного освітлення, просто буде переведений з одного підприємства на інше. Містом була куплена автовишка на базі ГАЗ-53. Була куплена автовишка і свого часу у 2014 чи 2015 році передана на баланс КП «Водгео». Але, знову ж таки, тодішній керівник, будемо називати речі своїми іменами, Грищенко, навіть цю автовишку, яка куплена за кошти міського бюджету свого часу на КП «Смілаліфт», передали податкову заставу, вона зараз також знаходиться в податковій заставі, вона арештована. Тому підприємству, в принципі, були создані всі умови для утримання зовнішнього освітлення. Була профінансована програма, була передана вишка, були необхідні дозвільні документи, був відповідний персонал, який обслуговував зовнішнє освітлення. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. По персоналу СКП «Комунальник» ми готувалися до цього рішення, тому що для того, щоб оформити дозвільні документи на висотні роботи і на інші роботи, СКП «Комунальник» протягом 2 місяців проводить цю роботу. Робота проведена, всі документи необхідні оформлені і, в принципі, ми плануємо з 1 березня поточного року запустити це все через СКП «Комунальник». Люди, які працюють зараз в КП «Водгео» на обслуговуванні мереж зовнішнього освітлення, їм буде запропоновано перейти на роботу в СКП «Комунальник», тобто робочий клас і взагалі персонал не постраждає, а майно нам потрібно спасати. На сесії Смілянської міської ради сьогодні управління економічного розвитку готує проєкт рішення про надання автовишки і все, що зв'язано з утриманням мереж зовнішнього освітлення в оренду СКП «Комунальник», тому що відчужити ми не можемо, оскільки воно знаходиться в податковій заставі. Тому будемо поки що передавати в оренду, а потім в процесі ліквідації вже підприємства будемо або викупляти це майно, знову ж таки, яке було свого часу куплено за кошти міського бюджету на аукціоні, або вчиняти інші дії, не заборонені чинним законодавством. Проте вже зараз, твердять посадовці, розуміють, що техніки для повноцінної роботи з обслуговування вуличного освітлення недостатньо, тож планують придбати ще одну автовишку. Про схвалення програми поповнення статутного капіталу Смілянського комунального підприємства «Комунальник» на 2021 рік. Що передбачає дана програма? 1 890 000 на придбання автовишки для обслуговування мереж зовнішнього освітлення. Місто має намір купити нову чи викупити у налогу її стару? Нову.
маємо намір купити нову автовишку, тому що ця автовишка, вона куплена ще на початку... У 2010 році, вона вже технічно застаріла, і крім того, такий був у нас таке підприємство, яке обслуговувало мережі зовнішнього освітлення свого часу, яке очолював Роман Петрович Уколов. Вишка вже там, рама варена-переварена неодноразово. Технічно вона, ну, ми маємо намір все ж таки в оренду взяти, робітники СКП комунальних технічно її відновлять, але ж і друга автовишка нам не помішає в нашому міському господарстві для обрізання дерев, для утримання мереж зовнішнього освітлення. Крім того, маємо намір купити 17-метрову автовишку для того, щоб обрізати дерева, можливо, надавати послуги стороннім організаціям, населенню на території міста і не тільки на території міста. Потрібні рішення члени виконавчого комітету схвалили одноголосно. З березня обслуговуванням зовнішнього вуличного освітлення почне займатися СКП «Комунальник».